Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні на сайті Міністерства інфраструктури України оприлюднена інформація про те, що переможцем концесійного конкурсу в порту Ольвія стала компанія з Катару «Q Terminals». Як відбувався концесійний конкурс, що дасть концесія порту Україні і Миколаєву, говоримо з нашим сьогоднішнім гостем в студії Едуард Волошинович, член концесійної конкурсної комісії. Тобто він брав безпосередню участь у обговоренні і голосуванні протягом конкурсу. Телефон в студії незмінний 76 92 33. Спробуємо по порядку. Що ж це за компанія, котра стала переможцем концесійного конкурсу? Компанія Q Terminals, за інформацією, що розміщена на сайті, прошу вивести на екран, маємо відео із сайта цієї катарської компанії. Компанія з управління портами та операції з терміналами. Також вона займається роботою безпосередньо в найбільшому порту Катара Хамад, працює в тому числі і з контейнерними перевантаженнями, надає послуги з обробки терміналів для контейнерів, загальні послуги з перевезення вантажів. Ну і, в принципі, не дуже багато інформації про цю компанію. Про це, можливо, ще трошки наш гість пізніше скаже, про що це може свідчити. Історія. Питання. 5 березня 2019 року в Миколаєві розпочалась підготовка до створення перших концесійних угод з передачі в концесію двох портів – нашого Ольвія та Херсонського морського порту. Володимир Омелян, на той момент міністр інфраструктури, так говорив про очікування від конкурсу та потенційних концесіонерів. Один середній за розміром, один маленький морський порт України, який держава готова передати в концесію. Тобто він залишається державній власності, але береться в управління на 30 або 35 років кожного свій відрізок часу в управління великою потужною компанією приватною. Це може бути як і іноземна компанія, так само і українська. Ми маємо вже понад 20 заяв. Ми прогнозуємо, що мультиплікатор ефекту від концесії, порівнюючи з орендою, буде вдвічі або й втричі краще для держав, для платників податків, будуть збільшені надходження до державної скарбниці. Плюс ми прогнозуємо мінімум 17 мільярдів гривень інвестицій в порт Ольвія і близько 2 мільярдів гривень інвестицій в порт Херсон. Це прописано, це буде так само концесійні умови для того, хто переможе на прозорому конкурсі. Однією з наших ключових вимог – це було збереження робочих місць і, безперечно, їхнє збільшення. В подальшому ми дуже хочемо, щоб українські морські порти були не просто місцем перевалки вантажу, але місцем для великих економічних зон з потужною індустріальною територією, щоб могли створювати додану вартість власне, на території українських портів і тим самим приносити прибуток до держави. Чому це важливо для регіону? Вперше, ми передбачаємо окремі платежі на користь міста, на користь області. Цього не було ніколи, завжди порт існував окремо, області, місто окремо, і містяни справедливо обурювалися, що вантажівки чи рух потягів, розбиваються дороги, шум і все інше. Тепер ми будемо розуміти, що від діяльності порту розвивається саме місто, що будуються інші інфраструктурні об'єкти, що міська скарбниця отримує додаткові надходження. Дев'ятого грудня 2019 року міністр інфраструктури вже нового уряду Владислав Криклій підтвердив важливість планів з передачі портів у концесію. Чому взагалі концесія і саме портів? Якщо взяти топ 100 найбільших портів світу, то 87 з них вони здані наразі в концесію. Тобто це ми не намагаємось вигадати велосипед, а це насправді вже нормальна світова практика. Держава має формувати політику, держава має захищати інтереси бізнесу та громадян, а там, де бізнес може краще демонструвати там ті управлінські функції, які там не завжди притаманні державі, треба, звісно, що це передавати до приватного сектору.
Власне, цю філософію підтримує прем'єр, цю філософію підтримує уряд. І тому, звісно, скажу наперед, що ми не зупинимось тільки на цих концесійних проєктах, а будемо впевнено рухатись вперед і нарощувати обертів. І сьогодні, після повідомлення від міністра інфраструктури щодо того, хто переміг у конкурсі, подію прокоментував також голова уряду Олексій Гончарук. Сьогодні оголошено переможця на концесійного конкурсу, конкурсу на концесію порту Ольвія. Це означає, що переможцем оголошена компанія Q-Terminals. Це катарська компанія, це провідний портовий оператор Катару. Це означає, що наші партнери, по суті, з Катару зайдуть в портову індустрію України з інвестиціями. Це означає робочі місця, розвиток порту. Дуже-дуже хороша новина. Деталі до кінця дня озвучить наше відповідне міністерство. Можна буде там подивитися на те, який буде рівень концесійних платежів, який конкретно план розвитку там цього порту може бути. Я лише скажу, що протягом наступних декількох місяців ще триватимуть бюрократичні процедури, пов'язані з підготовкою підписання угоди. І ми очікуємо, що в найближчі місяці, власне, переможці, з чим їх вітаємо, зайдуть в укладуть угоду про концесію і зайдуть в порт для того, щоб його розвивати. Отже, рішення прийнято. Едуарде, тепер пропоную по черзі по всіх тезах, які ми почули пройтися. Ну, по-перше, що сказав екс-міністр інфраструктури Володимир Омелян, вже є понад 20 заявок на участь у концесійному конкурсі. Де ці понад 20 заявок? На жаль, я не розділяю оптимізму ані попереднього міністра, ані теперішнього міністра, навіть прем'єр-міністра України з цього приводу. Моя думка, як в першу чергу, як мешканця Миколаєва, і цим ми відрізняємося від перелічених осіб. І мене дуже бентежить і непокоїть те, з чим залишиться місто Миколаїв після того, як прийде офшорна компанія управляти майном, яке знаходиться на території нашого міста. Офшорна вона за визначенням, тому що з Катару, чи це відкрита інформація, що вони зареєстровані в офшорній зоні? Зареєстровані в офшорній зоні в країні Катар. Угу. Щодо заяв пана Омеляна, то дійсно, мотивуючи необхідність проведення конкурсу концесійного і передачі порту Ольвія майбутньому концесіонеру, пан міністр неодноразово стверджував, що в черзі за портом Ольвія стоїть декілька десятків провідних підприємств з іноземним капіталом з різних там з 10 або з 11 країн світу, які бажають взяти участь і які зможуть позитивно там розвинути і там даний порт. Але, як показала практика, коли всього лише дві компанії подали документи для участі у конкурсі, і то одна з них, ну, було очевидно одразу, що, ну, по основним критеріям не зможе конкурувати в подальших етапах відбору. І, на жаль, змушений констатувати, що конкурс на право взяти в концесію порт Ольвія, колишній порт Октябрьськ, виграла фірма, яка в фіналі залишилась одна. Тобто, на жаль, концесія, конкурс проводився за участі одного учасника. Це катарська фірма. Питання було просто, чи погодиться вона з вимогами концесійної угоди, чи не погодиться. Єдиний варіант, подаючи не перемогти документи на там або будуть відповідати подані документи критеріям, або ні. Ну, за результатами розгляду комісія вирішила, що документи відповідають, і конкурсна комісія визнала цю катарську компанію Q-Terminal з переможцем у цьому конкурсі. Але, ну, що це за компанія? Я, наприклад, своїми зусиллями намагався з'ясувати, що це за фірма така зі світовим ім'ям, то Google
всесвітній пошуковик про цю компанію знає лише те, що в неї є свій особистий сайт, що цій компанії 3 роки, що там... На ютубі сторінка є. Так, фотографії з серйозних чоловіків. І все. І те, що представники катарської компанії перебували минулого року на території порту Ольвія, ознайомлюючись з його діяльністю. Більше інформації про цю компанію в якихось мережах або в якихось спільнотах коло портових, світових я знайти не зміг. Гроші люблять тишу? Можливо. А гроші люблять офшори. Щодо кількості, до речі, ми майже місяць тому в цій студії обговорювали з вами поточну ситуацію з підготовкою до конкурсу, і тоді вже було відомо, що в конкурсі на концесію Херсонського порту братимуть участь 4 претенденти. Я не пам'ятаю, що мені тули на запитання, чи можна вважати, що він цікавіший для інвесторів, Херсонський порт, ніж Миколаївський. І там дійсно є міжнародні компанії, пов'язані з Швейцарією, наскільки я пам'ятаю. Наскільки я знаю, переміг право на отримання в концесію Херсонського порту там якась грузинська фірма, але Херсонський порт не йде в порівняння за... привабливістю з нашим аеропортом, розташованим на території міста Миколаєва, з портом Ольвія. В жодне порівняння. Це, їх неможливо порівнювати, наскільки порт Ольвія найбільш привабливий, ніж Херсонський порт. І має перспективи до розвитку, має інфраструктуру і так далі, глибини і все інше. Оскільки Володимир Омелян говорив про підготовку і найбільше інформації було саме з його вуст, продовжуємо коментувати. Він сказав, що передача в концесію буде вдвічі або і втричі вигідніша, ніж передача в оренду підприємства. Він спирався на конкретні суми. Дивіться, коли постало питання і коли міністерство обґрунтовувало необхідність проведення даної концесії, воно казало, що враховуючи, що підприємство, і до речі, порт Ольвія – це найсучасніший порт в Україні. Це найсучасніше обладнання, це дуже хороший такий об'єкт. І з точки зору... Новіший і молодіший, ніж Одеський? Так, це найсучасніший порт в Україні. І комплекс сприйняття і завантаження контейнерів є в Одесі. Так. І коли зайшла мова про передачу в концесію даного порту, то міністерство, в особі в тому числі і пана Омеляна, заявляло, що це робиться для того, що перебуваючи в державній власності, порт забагато прибутків віддає державі і тому не може утримувати причали, державне майно, їх ремонтувати, здійснювати якісь там днопоглиблювані в порту роботи і так далі. Тобто, а якщо передати концесіонеру і гроші не будуть йти до державного бюджету, а будуть залишатися у нього, в приватника, він буде здійснювати утримання, належне утримання державного майна, зокрема там причалів. Разом з тим, оголошуючи конкурс, в конкурсні умови щось не включили ці вимоги щодо утримання державного майна, причальних стінок, поглиблення і так далі. А включили лише основну вимогу, це і умову збудувати черговий в місті Миколаєві зерновий термінал на 2 мільйони тонн зерна на рік. І вклавши в це 1 мільярд 560 мільйонів гривень інвестицій. І прописали це як одну із основних вимог і умов. Тобто міністерство держава дає умову на майбутньому концесіонеру збудувати собі об'єкт для своєї діяльності. Отак. Ось в сьогоднішній інформації на сайті Міністерства інфраструктури трошки інші цифри. Зараз я озвучу всі. Сума щорічних концесійних платежів – 82 мільйони гривень. Трошки вище. Значить, 3 мільярди 400 мільйонів гривень буде інвестовано в розвиток порту впродовж 5 років. 3 мільярди 400 мільйонів гривень вказана сума. Сума щорічних концесійних платежів – 82 мільйони гривень, що в 16 разів вище від прибутку порту за 2019 рік. І концесіонер вкладе 80 мільйонів гривень у розвиток інфраструктури міста Миколаєва. 3-400 ви не зустрічали? Насправді міністерство вже занадто закидало цими цифрами, тому що і навіть тільки що в сюжеті звучало про те, що пан Омелян казав, що концесіонер вкладе за період концесії 17 мільярдів гривень інвестицій.
І про те, що було також в пресі раніше, про те, що в бюджети усіх рівнів отримують 50 мільярдів, 52, здається, мільярда гривень за 35 років. Але це є несенітниця, це не, ну, це неправда. І навіть про 17 мільярдів... Можливо, це буде припущення? Ну, це не може бути припущення, тому що це 1,5 мільярда в бюджети щороку. Ну, це, і ви кажете, концесійний платіж 80 мільйонів гривень на рік. Тобто за 35 років це буде не більше, ніж 4 мільярда гривень, а не 50 аж ніяк. Тому тут з цифрами міністерства трошки, ну, не то, що плаває, а трошки або маніпулює, або некомпетентно доводить ці цифри. Але що я можу сказати, що дійсно порт, ну, дай Бог, щоб він працював, дай Бог, щоб інвестор займався його розвитком, але будучи мешканцем міста Миколаєва, я прекрасно розумію, що катарська компанія, основною метою її буде отримання прибутку. Отримання прибутку будь-якою ціною, незважаючи на комфорт проживання мешканців Миколаєва, незважаючи на екологію, яку буде забруднювати діяльність цього порту і так далі. Тобто пан прем'єр-міністр також позитив казав тільки що в ролику, який ви показали, що це додаткові робочі місця там, і тому подібне. Mm-hmm. Ну, я хочу трошки додати скептицизму цьому, тому що навіть в конкурсних концесійних умовах була вимога, щоб майбутній концесіонер не скорочував робочі місця протягом 5 років. Тобто, ну дай Бог, щоб хоча б не збільшував, хоча б не скорочував протягом 5 років. Тому що як пройде 5 років, то, скоріш за все, кількість працюючих буде зменшуватися, а не створюватися нові робочі місця. Тобто про створення не йдеться взагалі? Так, да, то дуже оптимістичне якісь міркування в пана прем'єр-міністра. А як щодо того, що щорічний концесійний платіж буде 82 мільйони гривень, в 16 разів більше від прибутку порту за 2019 рік? Наскільки це може бути позитивним показником? Ці гроші йдуть в держбюджет? Концесійний платіж іде в державний бюджет. Так, ще декілька місяців звучало число про 110 мільйонів щорічних концесійних платежів до державного бюджету. Зараз ви вже озвучуєте цифри міністерства 80. Так, ну я ж не заперечу. Тому я й кажу, що там кожен раз різні дані. Ну, концесійний платіж – це обов'язковий платіж, а як він корелюється з прибутком підприємства за 2019 рік, важко сказати, але можу стверджувати одне, що останні роки підприємства, ну, обсяги і прибуток підприємства невпинно зменшувався. Не знаю, або це робилося спеціально для того, ну, для чогось, або ні, але розрахунок концесійного платежу виходив і мав виходити, і виходив із фінансово-економічних показників діяльності порту за 3 роки. Тобто, чим гірше працював порт і чим менше показував показники протягом останніх 3 років, тим менше протягом майбутніх наступних 35 років концесійних платежів буде платити інвестор, концесіонер, катарський офшор. Можемо трошки докладніше поговорити про те, що ж таке є концесія. Процитуємо закон України про концесії від 3 жовтня 2019 року. І можемо ілюструвати на екрані. Концесія – форма здійснення державно-приватного партнерства, що передбачає надання концесіодавцям концесіонеру права на створення та або будівництво, реконструкцію, реставрацію, капітальний ремонт та технічне переоснащення, та або управління, користування, експлуатацію, технічне обслуговування об'єктом концесії або надання суспільно значущих послуг у порядку та на умовах, визначених концесійним договором. А також передбачає передачу концесіонеру переважно частини операційного ризику, що охоплює ризик попиту та або ризик пропозиції. Наскільки така форма, як ви вважаєте, є позитивна для економіки, ну і для міста, саме концесія? Щойно ми говорили про те, що Володимир Омелян казав, удвічі-утричі буде ефективніше, ніж оренда. Чи є приклади оренди, котра
дає прибутки? По-перше, я, може, моя суб'єктивна думка може не сходитися і не сходиться з думкою міністерства щодо необхідності взагалі передового найсучаснішого порту в Україні передавати до концесії, мотивуючи тим, що порту потрібні фінансові вливання у вигляді інвестицій від майбутнього концесіонера. Ви маєте на увазі, що старіший і, можливо, слабший підприємство, можливо думати про ті об'єкти, які сьогодні, з якими держава сьогодні не може справитись, які приносять збитки. Можливо, треба думати про такі об'єкти в першу чергу, як той же, наприклад, будівля залізничного вокзалу, щоб її якось передати в концесію. Тобто держава вже бачить, що нічого з ними не може, щорічно отримує збитки від цієї діяльності, від діяльності цього об'єкту, і запропонувати більш, може, ефективному власнику вдихнути життя в цей об'єкт, вкласти кошти і почати, щоб спробувати отримувати прибуток. А тут об'єкт, який є найсучаснішим в Україні, портова галузь, яка є надприбутковою, я вважаю, особливо у нас в Україні, тому що ціни за перевантаження світові, але ж ми розуміємо, що рівень у нас заробітних плат, рівень життя дещо менший, ніж, наприклад, в розвинутих країнах світу. Тому для України і для таких країн, як Україна, портова діяльність – це є дуже прибутковий, дуже хороший привабливий вид діяльності, щоб його настільки привабливий, щоб його віддавати в концесію комусь там в офшори. Тобто самі могли б заробляти? Звісно, так. Крім того, щодо передачі, якщо вже мова йде про остаточне рішення, що необхідно передати комусь концесію, бо держава з якихось причин не хоче управляти цим об'єктом, цією територією, то я впевнений, що найбільш раціонально було б спробувати модель передачі цього порту в концесію громаді міста, міста, на території якого знаходиться цей порт. Міста, так, ця думка з ваших уст звучала неодноразово у цій студії. І це принципово. І місто б забезпечило 80 мільйонів гривень щорічно концесійних платежів до держави, але замість 30-40-50 мільйонів гривень на рік податку на доходи фізичних осіб, які сьогодні міський бюджет отримує від діяльності цього порту, побачимо, скільки буде отримувати в подальшому, місто б могло отримувати 400-500 мільйонів гривень від діяльності, забезпечивши розвиток цієї території, залучення, можливо, місцевих українських інвесторів для розбудови, для індустріального парку, для будівництва суміжних якихось підприємств із високою доданою вартістю, пов'язаних із портовою діяльністю. Тобто, це не співставні цифри, але ж ми розуміємо, що логіка підказує, я як мешканець, ви як мешканець Миколаєва, розуміємо, що діяльність порту напряму пов'язана з створенням незручності для мешканців міста, з руйнацією інфраструктури дорожньо-транспортної міста. І цими питаннями, в першу чергу, і, можливо, і в останню, опікується лише місто, лише міський бюджет. І було б цілком логічно, щоб міський бюджет отримував вигоду від діяльності цього підприємства і вкладав також в міську інфраструктуру. А зараз ми бачимо, що зробили добру справу, віддали прибутковий і привабливий об'єкт іноземній компанії, офшорній компанії. Ну і що ми будемо очікувати від них? Що вони будуть збільшувати обсяги перевалки, збільшувати навантаження на техногени на вулиці міста Миколаєва, забруднювати вулиці і так далі, і так далі. Ви акцентуєте увагу знову на тому, що вона офшорна, маючи на увазі, що Україна і Миколаїв не побачать додаткових податків від них? В мене є серйозні побоювання. Якщо вона зареєстрована... Які податки... В офшорній зоні, податки то, значить, будуть, дешево і туди. Податки будуть так, можливо, я так думаю, що якийсь об'єкт буде зареєстрований на території України, там, або на території міста Миколаєва, податок на зарплату, на доходи фізичних осіб, можливо, і там якийсь податок на землю буде йти, але, основна... Цього не було прописано в концесійній? Було, так. Але основні прибутки будуть йти приватному інвестору,
який буде розпоряджатися територією сьогодні функціонуючого порту. У нас близько півтори хвилини залишається. Важливе питання, яке ми поки що оминули. В тій ж статті на сайті Міністерства інфраструктури йдеться, повторюю, що концесіонер вкладе 80 мільйонів гривень у розвиток інфраструктури міста Миколаєва. На що саме ці гроші мають піти? Ви в курсі, адже ви знаєте так, умови концесії. Минулого року, коли зайшла розмова за концесію, ми як представники міста вимагали дещо набагато більшого від, ну, для включення в конкурсні умови, але була включена ця вимога. 5% від загальної суми об'єкта, від по 1,5 мільярда суми інвестицій. І за умовами концесійного договору ця сума має піти на будівництво, на пайову участь у будівництві розв'язки залізничної і автомобільної дороги у Корабельному районі міста Миколаєва. Тобто, ну, міністерство так прописало, що частину коштів має виділяти місто Миколаїв, а решту 80 мільйонів. Або 80 мільйонів, ну, ці інвестиційні кошти, а решту, а там, можливо, ще більше, там, 100 або 200 мільйонів в бюджет міста Миколаєва. Проєкту ще не існує. В інформації від міністерства відомо лише про 5 років, що має бути зроблено за 5 років. Наскільки заключена угода? Загалом строк дії концесійного договору буде 35 років. Ну, розумієте, от як би там не було, але мені сумно від того, що я вважаю, що даний концесійний конкурс – це є прихована приватизація, і порт Ольвія вже назавжди перестане бути державним, належати державі, громаді і нам, українцям, а буде належати вже іноземцям. І, на жаль, я прогнозую, що миколаївці відчують лише погіршення ситуації і комфорту проживання в зв'язку із діяльністю саме іноземців на території цього порту. Дякую, Едуарде. Дякую. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.